Навіщо нам оце зображення матриці лямбда? Та для того, щоб результат множення двох векторів в нормальному базисі також зображався у нормальному базисі. Значить, у нас вектор там А на вектор Б, це є вектор А помножити на матрицю лямбда, якщо вони зображені в нормальному базисі, так? На матрицю лямбда і на вектор Б транспонований. От. Так от, якщо лямбду так зобразити, то це буде А на лямбда нуль В, на Б транспоноване і помножено на альфа. Плюс А на лямбда 1, на b транспоноване, на альфа квадрат, плюс, ну і плюс і так далі, так? По всіх елементах нормального базису. Тепер, замість того, щоб з сумом елементів з лямбда 0 отримувати лямбда 1, ми можемо матрицю не чіпати, залишити лямбда 0, а сунути елементи векторів. Причому зсовуватись вони будуть вправо. Якщо ми підносимо до квадрату, то ми вліво зсовуємо, так? Ні, ми вправо зсовуємо. Значить, до квадрату, якщо у нас тут альфа, альфа квадрат, альфа 2 в степені n мінус 1, то як ми до квадрату? Ми от сюди. Так, коли вектор підносимо до квадрату. Ну, ось альфа в п'ятому, альфа в десятому, де у нас? Це циклічно зсунутий оцей вектор. От, він совується, причому вправо. Там, де було 2 в степені, показник був 2 в степені n мінус 1, при піднесенні до квадрату він стане 2 в степені n, а альфа в степені 2 в степені n – це просто альфа, він піде сюди. Значить, ми вправо совуємо, а тут нам треба навпаки совувати вліво. Тобто, щоб помножити два вектори, два елементи поля у нормальному базисі, треба мати матрицю лямбда нульове. І потім, значить, а тут у нас, ну це якось так запишемо, сунути на один, так, вектор, на один. І це сунути на один, і це сунути вже буде, вибачте, отут сунути на один, сунути на один. Наступний раз ми знову множимо на матрицю лямбда нульове, ще на одиничку сумуємо вектори і так далі. От. Значить, я вибрала матрицю лямбда нульове. Хто у нас високий, ідіть, будь ласка, до дошки. От хто ви там на останній партії? Ідіть сюди. Може, краще по-посередині? Візьміть з собою зошит. Ви писали те, що було на дошці? Нагадайте ваше прізвище. Василен. А, Василен. Так. Витріть лямбда матрицю. А замість неї напишіть матрицю лямбда нульове. Сували, коли ці діагональки робили. Треба вниз совувати. Так ми ж все нормально зробили, наче робили. Так, добре.
Значить, тепер будемо множити якихось два елементи. Наприклад, альфа куб на альфа в сьомому. Так? Повинно вийти альфа в десятому. Ось альфа в куб і альфа в сьомому у нас зображені в нормальному базисі. Значить, запишіть, альфа в куб помножити на альфа в сьомому дорівнює. Виписуйте вектор, що є альфа куб в нормальному базисі. Покажіть, де він у нас. От. От. Пишіть його. Пишіть, пишіть цей вектор. Так. Тепер нам лямбда нульове. Просто напишіть лямбда нульове, щоб все написати. Так? І помножити на альфа в сьомому у виді стовпця. Он у вас альфа в сьомому. Ні. Плюс. Плюс. Тепер нам стовпці треба сунути, ці вектори треба сунути вліво, на циклічно, на одну позицію. І так само помножити на лямбда нульове. Так. І цей вектор вліво, це все одно, що вгору. Так. Плюс. У нас є 4 компоненти, так? Так. Тільки отут ще допишись, помножено на альфа, а там на альфа квадрат. На альфа, а там на альфа квадрат. Хто розуміє, що ми робимо? Якесь ви не розумієте? Ось у нас два елементи в нормальному базисі лямбда куба, лямбда сьомого. Треба перемножити. Множимо через матрицю лямбда, так? Вектор, що дорівнює альфа куб, множимо на лямбду, на альфа. А лямбду ми розклали по стрибуням. Там лямбда 1, матриця лямбда 1, лямбда 2 вже. А ми вже тепер не матриці лямбда, а ми сумуємо вектори, а матриця залишається лямбда на небе. Ну, альфа в кубі, правильно? Тут ж у нас альфа 4. Ні, в четвертому. Спряжень. Це ж у нас там. 0, 1, 1, 1, 1. Так. І помножити на... А ми хіба не в іншу сторону повинні збігати вектори? Що? Хіба не в іншу сторону повинні збігати вектори? Вліво? Вліво. А не вправо? Вліво. Протилежний бік до того, як підносимо до квадрата. Якщо ми підносимо до квадрата, ми вправо сувуємо. А тут вліво. Це буде відповідати тому, що матриці посуваємо вниз. Отак. А на альфа вузьму? А тепер перемножаємо. Перемножаємо спочатку вектор на матрицю, а потім на інші вектори. Дорівнює альфа. Спочатку альфа. Тепер це вектор на матрицю. Так, 0. Всі перевіряйте. Дивіться. У нас останні три одинички в цьому стовпчику. Значить, три останніх елементи вектору додаються. Значить, 1 плюс 1 – це буде 0. Значить, пишіть це. Це такий буде вектор, вектор
перерядок. Один зал. Нуль, далі. Вектор рядок запишіть. Рядок множити на. Рядок на стовпчик. Так, так, ні, вектор буде рядок, а потім на той помножиться. Так я, рядком записую. А, то така дужка у вас. Ну, ти її вже наче втратила. Так. Так. Значить, сума трьох, сума, далі у вас що буде? Так, знаєш. Потім... Передостанній тільки у мене. А, перший і передостанній, так, додаються. У вас одиничка вгорі і передостанній. Так. Значить, додаєте перший і передостанній. Одиничка? Одиничка. Так, потім нуль. Нуль. І перша і остання одиничка. Ні, перша і остання нуль. А, так, нуль. Так. І на той самий вектор стовпчик. От він у нас залишився. Нуль-нуль. Зараз подивимося, що вийде вірно. Плюс альфа квадрат. Так, знову. Так, от нуль буде, потім також нуль. Один. А не один? Ні. А, ні. Три останні. Потім... Перший, другий. Так, перевіряйте, що а то помилимося і будемо борсатися. Так, так. На вектор вступець. Тут вам досить буде, там буде один від коефіцієнт дорівнює. Так. Просто рішив посчитати. Нуль. Нуль. Це коефіцієнт при альфа, так? Ну, можете, альфа немає у нас, так? Так, при альфа квадрат. Можна в виді вектора писати, можна у виді комбінації векторних
цих базисних векторів. Один. Базисних елементів. Нуль на, запишіть так, нуль помножене на альфа, це вже всім буде зрозуміло. Плюс. Одиниця, так. Кус альфа. Квадрат. Плюс. Так, у нас тут. Нуль. Так. Вийшло у нас щось не те. Вийшло альфа квадрат. Повинно бути альфа десятому, так? Так там альфа квадрат десятому розумію. Там ще ж восьму не дорахували. Так я бачу, що там... Ні, там одиниця. Одиниця? Там одиниця. Там же 0,0,0,1. На 0,1,1,0. Ні, там 0,0,0,1. Там було не видно, так? Чи що? Значить, альфа в 10-му це 0,1,0,1. Так має бути альфа в 8-му. От тут десь так там же вектор 1,0,0,1. Или ні? Да. Там, де альфа 8, там вектор, потім... Ось тут, там, там де... Ні, останній вектор. Оце? Да, там 1,0,0,1. Ось дивіться, 1,0,0,1. Альфа в 8-му. Ну, от, я бачу. Так, один номер, так, подивіться, то все саме. Один номер. О, тепер все нормально. Значить. А, стоп, а що там ваш казав? Ну, він просто не тут відповідає. Так, так, так. Плюс альфа, що це за альфа? Виходить, який вектор? А, 50. Ні, який вектор запишіть? А. Нуль один, нуль один. Це є альфа в десятому. Це рівня альфа в десятому. Тобто так множиться у нормальному базисі. Зрозуміло? Так. Ні, так вже пара закінчилася. Одну руку помогли. Додому. Значить, перемножте якихось ще пару.